На урочисту лінійку до училища приїхали рідні Микола Гуцеленка та його побратими. Серед них – Анатолій Бабенко. Чоловік служив у 79-й бригаді разом з Миколою Гуцеленком з кінця 2016 року. Разом захищали деякі позиції. До того його знав теж. Завозив в Донецький аеропорт, забирав звідти, коли ще був водієм. Запам'ятався мені другом. Це така людина, яка якщо дружила, то дружила по-справжньому, до якого можна було звернутися і знати, що допомога буде в будь-якому разі. 21 лютого 2017 року у районі Авдіївки Микола Гуцеленко отримав кілька поранень, від яких впав у кому. 23 лютого десантник помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Своїми спогадами про це ділиться побратим Миколи Гуцеленка Віталій Шарата. Коли він загинув, теж знаходився в районі, на жаль, звичайно, на іншій позиції, але там неподалік. Звістка про його загибель стала тяжким моральним ударом. На війну ми потрапили всі однаково, ми проходили службу за контрактом. І коли прийшла в державу біда, там питання не стояло, йти на війну чи не йти. Там поставили завдання, і ми сказали слухай, взяли зброю і пішли виконувати завдання. Микола Гуцеленко – уродженець Первомайська. З 2004 року навчався у Миколаївському вищому училищі фізкультури у відділенні веслування на байдарках та каное. Його вирізняв при тренуваннях, при навчанні одержимість величезна, вміння викластись. Він якось зізнався, що люблю на тренуваннях втомлюватися. І це був його якби сенс життя. І він самовіддано тренувався, накопичував силу, витривалість, не жалів себе. На церемонію приїхала Неля Гуцеленко, мати Миколи. Знімає з меморіальної дошки полотно. Рідний дім в Україні квітуч, найріднішої полі нема. І скоро ворог прийшов, як сили, щоб зламати мирне життя. Жінка згадує, син не мав намірів стати військовим, а намагався зробити спортивну кар'єру. Взагалі, коли він був маленький, він ніколи не говорив про те, що він буде військовим. Він бачив себе у спорті, він готував себе до Олімпійських ігор. І про те, що він сказав, що він колись може бути учасником Олімпійських ігор, я, звісно, розуміла, що, можливо, що й не хватить йому, не вистачить йому сил. Але ні, він готувався. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.